Ось подивилися ми на те, як виробляють таку воду, і я думаю, вона популярна і майже в кожній домівці є, а будемо зараз, власне, трошки більше дізнаватися про її склад, про її властивості і все тому подібне. Про це все нам розкаже наша сьогоднішня гостя, яку звати Наталія Астолош, заступник директора з якості МПП Алекс. Доброго ранку. Доброго ранку. Трошки ми дізналися про підприємство із відеоролику, а можливо, ви щось можете ще додати? Ну, в принципі, було багато сказано, але я можу додати, що підприємств такого рівня, ну, в Закарпатті можна їх порахувати буквально на пальцях однієї руки. Може, 2-3 підприємства із десятків, які наливають мінеральну воду, мають сертифіковані системи управління якістю і безпечністю харчових продуктів. Наша система сертифікована міжнародним ТЮВ-Тюрінген, сертифікаційним органом, який дуже високо ціниться на міжнародній арені. І ми вже в цьому переконалися, тому що у нас, слава Богу, успішно йде експорт, відбувається, ми беремо участь в міжнародних виставках, і саме наявність цих сертифікатів говорить про високу якість нашого підприємства. Можу ще сказати про те, що на нашому підприємстві, на відміну від багатьох інших підприємств, розливається єдина в Закарпатті столова природна мінеральна вода. Саме Поляна Срібна, так? Саме Поляна Срібна і є цією єдиною, визнаною як у світі, так і беззаперечно вже в нашій державі, нашими співвітчизниками. Мінеральна вода, яка має просто унікальні властивості. Ну, звичайно, ви можете сказати, що кожен хвалить своє. Ми випускаємо знамениті води, які мають тисячолітню історію. Ми випускаємо Поляну Квасову, Поляну Купель, Лужанську, Шаянську. Це знамениті води. Але Поляна Срібна – це, наприклад, моя улюблена вода. Чому? Тому що, на відміну від лікувально-столових мінеральних вод, її можна вживати щодня, без будь-яких обмежень. Але щоб переконатися в тому, що це наша думка не суб'єктивна, ми вирішили підтвердити це і підтвердили на найвищих, скажімо так, рівнях. У минулому році зразки нашої води, от я покажу, може, не дуже буде видно, але це результати аналізів, зроблені європейською лабораторією, яка знаходиться в Будапешті. Приїжджав звідти представник, відбирав проби і через певний період часу все перевірили багато раз. І через певний період часу віддали нам висновок, що наша вода, тут англійською мовою, не є такий самий аналіз угорською мовою, що наша вода, Поляна Срібна, відповідає вимогам до природних мінеральних вод, які є в Європі. І може бути внесена до Європейського реєстру. Ну, це круто, це дуже високий рівень. І бачимо, що Поляна Срібна має також і оздоровлювальний ефект. Не от, лише це саме лікування, наскільки ми розуміємо, так? Як не дивно звучить, але вода, будучи столовою, має оздоровлювальний ефект. А як так? Ну, і дивіться, вона дівчатка, її можна пити щодня. Її можна пити щодня. Зараз я трошки розкажу про цей ефект, але хотілося б сказати, будь-яка вода в Україні для того, щоб отримати статус природної мінеральної, має пройти цілий ряд досліджень. І найавторитетніша установа в цьому – це Одеський інститут курортології, медичної реабілітації Міністерства охорони здоров'я України. Беруть зразки води, перевіряють, як лише можуть перевірити, не лише хімічний мікробіологічний склад, перевіряють також на живих організмах. І лише після того дають такий медичний або бальнеологічний, він називається, висновок. І от, незважаючи на те, що ця мінеральна вода має дуже низьку мінералізацію, тобто від 0,2 грама до 0,5, пів грама буквально солей. Тоді, як, наприклад, та ж сама Квасова може мати до 10, до 12 грамів. А це от
півграма. Але справа в тому, що за європейськими всіми канонами, тут трошки, я б не хотіла сказати, що ламати стереотипи нашого суспільства, а трошки розширяти ці стереотипи. У нас вважається мінеральна вода, це значить, вона має бути солена, така ядерна, як у нас кажуть, щоб напився, газована. Щоб газована, да, щоб іще так добре це все газ відійшов. От. А насправді зараз у суспільстві, яке розвивається, яке турбується про своє здоров'я, зайняті зовсім іншим. А чи не забагато в ній натрія? Бо від натрія може бути гіпертонія чи відкладення солей. А чи не забагато в ній ще якихось речовин? У поляні срібній натрія майже стільки, як у крові, як у фізіологічному розчині. Вона просто, ну, як ідеальна, ідеально відповідає внутрішньому складу організму. Але, крім того, за кордоном дуже цінується також те, щоб мікроорганізми, які знаходяться у воді, під час її видобування, розумієте, воно ж тисячоліттями в цих підземних резервуарах десь там зберігається і набирається, набирається, насичується. І щоб ці мікроорганізми в незміненому вигляді дійшли до людей. Я навіть взяла тут коротеньку виписочку, просто одним словом, це регламент, один із європейських регламентів. І тут чітко написано, природна мінеральна вода означає корисну для здоров'я з мікробіологічної точки зору воду. Тобто головне не кількість мінеральних солей, а якість, як вони вплинуть на організм. І от у нашій поляні срібній доведений такий лікувальний ефект. Реально, вона здатна підсилювати сечовиділення. Ви можете сказати, ну і що тут доброго, ну? А ви собі подумайте, ті самі спортсмени, коли в них відбувається сушка, вони хочуть сушити організм, вони починають буквально приймати багато білків, які в свою чергу заставляють виводити з організму вологу, розумієте, потрібно воду, спортсменам завжди треба воду. Щоб вивести все шкідливе, як у нас виводиться з організму? Через піт і через, ну, вибачте, називаємо речі своїми іменами, через сечу. Щоб нічого шкідливого, що утвориться, не затримувалося, то ті ж самі гіпертоніки, люди, які страждають на артеріальну гіпертензію, їм обов'язково призначають сечогінні. Ну навіщо приймати ліки? Я не кажу, що не приймайте ліки, але спробуйте як альтернативу воду, яка вам допоможе, яка є не шкідливою, є корисною. Далі стимулює виведення жовчі, допомагає печінці звільнитися від зайвої жовчі. І, що найголовніше, активує окисно-відновні реакції. І оці окисно-відновні, якщо дозволите, я ще просто розповім про один унікальний ефект цієї води, верніше, навіть її властивість і, відповідно, здатність. Ви знаєте, в школі всі вчили це, що є кисле середовище і є лужне середовище. Кисле ми прив'язуємо до слова кисень, ну а лужне прив'язуємо до слова водень. І коли взяти цю всю шкалу, має, як ми вчили в школі, досягатися кислотно-лужний баланс. І всюди ви рекламують які-небудь там продукти – кислотно-лужний баланс. Рекламують воду – кислотно-лужний, шампуні рекламують – кислотно-лужний баланс. Що це таке? Нейтральне – є така шкала від нуля, від одинички фактично до 14, і нейтральне – це 7. Нейтральне середовище – це 7. І вимірюється це, цей баланс у таких одиницях, називається, ви теж, pH. От кажуть, pH, що таке pH? Багато є всі трактовок, як би правильно його, але людям легше порозуміти англійське трактування power hydrogenium – сила водню. Це показник, який говорить про те, скільки вільних іонів водню існує в цьому середовищі, тому що водень здатний відновлювати все. І от чим більше, відповідно, буде цього водню, тим вища відновлювальна здатність. У процесі життя наш організм закислюється. Притому навіть важко уявити, порозуміти,
від чого він закислюється, настільки багато факторів. Ви позаймалися спортом, або навіть не спортом, просто пройшлися. У вас утворилася молочна кислота. Це кислота. Ви понервувалися, і у вас утворилася соляна кислота. Стрес, страх, роздратованість. Утворилася соляна кислота. Ви з'їли багато м'яса, у вас утворилася сечова кислота. Ви випили чорний чай або каву, у вас утворилася дубильна кислота. І ці всі кислоти, організму треба з ними справитися. Справитися і вивести. І коли організм не здатний сам це зробити, відкладаються солі. Ви ж розумієте, що ніхто не посолив нікому хребет, і там стався остеопороз. Це все разом з током крові і з лімфою якимсь чином відкладається всюди, де лише можна. У печінці камінчики, у нирках. Але знову ж таки, ну, доводиться, звичайно, хірургічним шляхом видаляти, але для того, щоб їх вивести не хірургічним шляхом, а ще краще, щоб їх просто взагалі не утворилося, от потрібно вживати воду, pH якої більше, ніж 7. Тому що всі газовані води самі по собі чим газуються? Вуглекислим газом. Саме слово вуглекислий, тобто знову ж таки кислоти. Треба вживати воду, яка має pH більше, ніж 7. Так от, наша поляна срібна у момент видобування, а видобувається в нас глибини 260 метрів, це дуже глибока свердловина. Можете самі порозуміти, що попасти туди чи вплинути якимсь чином оточуюче середовище, ну було би дуже важко. В момент видобування вона має pH 9. Розумієте, 9 на 2 одиниці більше – це лужна вода. Потім в процесі транспортування, розливу, pH знижується. Я говорю про негазовану воду. Коли газують, однозначно додається туди кислота, вуглекислота. І от, якщо в момент розливу вона навіть менше 8 може бути, то уявіть собі, що вже налита у пляшки, вона все одно відновлюється. І чим довше стоїть, тим більший pH. Як не парадоксально, в рік простоїть і pH знову 9. І це все відбувається завдяки тому, що в ній є оці мікроорганізми, бактерії. Ми не пропускаємо, не вбиваємо воду, вона залишається жива. Вона пропускається лише через такі фільтри, які можуть вловити великі частинки, механічні частинки. І частинки більші, ніж ті бактерії, які в ній живуть. От і думайте собі. Ось всі переваги так, цієї води. Це, звичайно, це просто, значить, перше, це, що вона має оздоровлюючий ефект. Друге, що це лужна вода. Лужна, яких, розумієте, навіть за кордоном на етикетці, якщо вода лужна, пишуть, звертають на це увагу, pH більше 7. У нас тепер на етикетці ми пишемо pH більше 8. Хто розуміє, спеціалісти і люди, які просто займаються своїм здоров'ям, яким не байдуже, розуміють і вживають, беруть, п'ють нашу водичку і здоровішають. Але в неї є ще одна перевага. І перевага чисто, ну, вам як господинькам ділимося. Вода дуже м'яка. У воді майже відсутні солі жорсткості. Ви знаєте всі міську водопроводну воду, так? Водогін міський, коли осад залишається, коли іноді такі кристали на тій речіточці, що руки можете подряпати. У цій воді солі жорсткості практично відсутні. У ній взагалі дуже мало, як магнію, так і кальцію. Це настільки м'яка вода, якщо ви на ній будете готувати каву, будете готувати чай, оскільки в ній немає своїх солей, ви будете розкривати аромат саме тих, на ту правду. Ви будете розкривати аромат саме тих страв. Ви не будете, іноді, знаєте, буває, кажуть, спробують і кажуть, вона ніяка. Без смаку. Дівчатка, а повітря яке? Коли ви дихаєте, ви відчуваєте смак повітря. Ви ж не відчуваєте, а попробуйте пожити без повітря. Так точно, без хорошої води. Розумієте, коли говорять, мінерали в воді, коли є, вони поповнюють запаси мінералів. Ну, от є, наприклад, магнія 25 міліграмів на літр. Ну, в середньому такій там воді 50 міліграмів на літр
міліграмів. А добова норма магнія для дорослої людини, от для жінки, 400 міліграм. Вам скільки літрів води тої треба випити, щоб забезпечити себе? Ну, повірте, але якби це був самий магній, там же, крім того, що інші мікроелементи і солі є. І завжди треба враховувати, чи не перевантажити ви нирки, чи не то. З поляною срібною у вас не станеться ніяких неприємностей. Це 100%, тому що у нас роками вже люди самі вживають. Дітям, внукам. У мене внук, улюблена водичка в нього, він йде в школу, він бере маленьку півлітрову пляшечку поляни срібної. Це в нього улюблена вода. А, до речі, чи можете сказати, можливо, з власних спостережень, коли людина відчуває себе погано, можливо, щось із перелічених захворювань, які ви розказали, от є, скільки потрібно там місяців вживати воду, щоб відчути вже якийсь ефект? Результат ви відчуєте одразу. Дівчатка, шкода, що нема в нас зараз водички. Якби її випили, ви б зараз не досиділи. Тому що буквально через 20 хвилин, і це вже перевірено, люди не вірять. Розумієте, ми починаємо розказувати, от навіть друзі, знайомі. Кажу, от така, чесно кажучи, ми ж цю воду вже років 17 знаємо. Але лише в минулому році ми вирішили зробити такі фундаментальні, скажімо так, дослідження. Ми її любимо, ми її то, але а чим вона, але вона насправді унікальна. Також прошу от звернути увагу, я не буду говорити там про конкурентів, хто хороший, хто поганий, але коли на етикетці води, прошу людей, читайте етикетки. Читайте, люди, тому що там все для вас написано, а ви... Але не звикли наші люди. Якщо, знаєте таке, не прочитав, значить, ну, виробник не винен, він написав, що це там вода пройшла через осмос, або то, або, наприклад, із знаменитих вод. Вода одразу із 9 джерел. Скажіть мені, із 9 джерел, ви ж не знаєте, з якого саме джерела, з якої саме свердловини на даний момент знаходиться вода там, у цій пляшці. І норми мінералів, тому що на кожній природній мінеральній воді, лікувально столовій чи просто столовій, обов'язково пишеться, ну, в Україні принаймні, пишеться основні іони, які там знаходяться. Гідрокарбонати, сульфати, хлориди, речовини, кальцій, магній, і якщо є якісь специфічні компоненти. І подивіться, якщо вилка, тобто від до, наприклад, від 20 до 200, ви розумієте, що в одній і тій же скляночці води у вас може знаходитися як 20 міліграмів, так і 200 міліграмів. І коли такий широко розкиданий це все, ну, в мене воно як чисто близько. Ну, так, думаєш, як лотерея, а що зараз я витягну, звідки я знаю то. У нас кожна партія води, кожна, проходить дуже суворий контроль. У нас є власна акредитована контрольно-виробнича лабораторія, яка складається з двох підрозділів. Є мікробіологічна лабораторія і є хімічна лабораторія, де працюють спеціалісти високого класу. І перевіряється буквально від, як контролюється вода, яка видобувається із свердловини, так після того, тому що у нас довозиться вода автоцистернами, контролюється в момент, коли вона в резервуар перекачалася вже, для розливу дається спеціальний допуск. І у нас дуже багато перевірок відбувається і під час розливу, насиченість постійно перевіряється, кількість там тих гідрокарбонатів, ну, основних іонів, у нас в основному всі води гідрокарбонатні. Ви самі знаєте, гідрокарбонат – це сода, гідрокарбонат натрія – це сода. Тобто води гідрокарбонатні, содові, так як, знаєте, там, за кордоном в Америці, віскі з содовою. Ну, пийте наші напої і запивайте нашими водами. І буде вам здоров'я. От. Дякуємо, гарно, що завітали до нас сьогодні. Так, а ми будемо рухатися далі. Нагадуємо, що сьогодні в гостях у нас була Наталія Аста, заступник директора з якості МПП «Алекс». Вживайте хорошу воду, якісну, і не шкодьте своєму здоров'ю, обирайте саме цю. Так, ну і ні в якому разі не перемикайте, адже до 10:30 ми разом із вами.